4 січня рятувальники Обухівського районного управління провели для дітей позашкільного віку захід в Богуславському дитячому садочку номер 4 «Казка». Фахівці ДСНС нагадали дошкільнятам про заборону користування сірниками та відкритим вогнем, розповіли про дії при виникненні надзвичайних подій та пожеж, а також куди прямувати у разі звучання сигналу «Повітряна тривога». Наприкінці заходу дітям було вручено розмальовки та листівки на відповідну тематику. Грієшся електроприладами? Опалюєш газом? Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.